Сію вію, сію вію, конопелечки, сію вію, сію вію, зеленесенькі. Молодець, гурт Go Away на Євробаченні наробили такого шуму, що про нас говорить уся Європа. Та і навіть самий переможець Євробачення 2021. Це була Італія, рок-гурт Манескін Дам'яно Давід називає пісню «Шум» найкращою піснею на Євробаченні. На прес-конференції журналістів Дам'яно ставлять запитання, хто був найкращим співаком. І він каже, це була Україна. Unbelievable, неймовірно. І потім ще сказав «Song», неймовірна пісня. Так що ми дали цього шуму. Who was your favorite song, singer? Ukraine, unbelievable song. Thank you. Браво, Манескін, не дарма я тебе теж вчора підтримував і казав, що ти реально крутий вокаліст. Тому що після того, що я побачив, що ти підійшов до Катерини Павленко, солістки гурту Go Away, і попросив, навчи мене трохи української тої пісні, та й навіть сам заспівав. Що найбільше гріє душу, так це голосування глядачів. 267 балів ви поставили Україні, українські пісні «Шум». Дуже вам дякую. Ми посіли другу сходинку. Це так круто. Першу сходинку посіла Італія. Вони набрали 318 голосів. І взагалі, я думаю, що все-таки глядач повинен вирішувати, а не журі. Тому що мені не зрозуміло, чому так низько оцінювали гурт Go Away. Лише одна дванадцятка від Литви. І десь десятку поставила Бельгія. А всі інші країни там взагалі не давали. От, наприклад, мене взагалі шокувала Польща. Ну, Польща – це така автентика в Україні була цього року. І нуляк від вас було неочікувано. Ладно, від Росії нуль, це очікувано. Але від вас, ну, не знаю, чим вам не зайшла журі пісня. Ну, і щодо українського журі, то ми дали дванадцятку Італії. І не прогавили. Реально крутий чел, який заявив, що Україна була найкращою. Дуже було приємно, і ці співи – клас. Десятку Україна поставила Франції, 8 Швейцарії, 7 Ізраїлю, 6 Бельгії, 5 Мальті, 4 Ісландії, 3 Азербайджану, 2 Португалії та 1 Норвегії. Ну і хто ж входив до складу професійного журі в Україні? Давайте подивимося. Це були Альона Альона, Іларія, Ігор Кондратюк, Алоїс і очолював його Олександр Пономарьов. Друзі, і ще би хотів розказати декілька слів про переможця Італію. Цікаво завжди дізнатися про когось ще і послухати їх, тому що Італія перемагала на Євробаченні аж 31 рік тому. Тото Котуньо тоді був. Я підготував досьє. Востаннє Італія перемагала у 1990-му. Перше місце на конкурсі посів співак Тото Котуньо, як я вже зазначив. До того італійські конкурсанти виборювали перемогу у Євробаченні лише раз – у 1964-му. У Італії гурт прославився після участі у шоу «X-Factor» 2017 року. У 2021-му гурт «Манескін» перемогли на музичному фестивалі в Сан-Ремо, що дало їм можливість представляти Італію на Євробаченні. До складу гурту «Манескін» входять вокаліст Дам'яно Давід, басистка Вікторія Де Анджеліс, гітарист Томас Раджі, барабанщик Ітан Торчіо. Всі вони знайомі ще зі школи, а створили власний гурт, вирішили 2016 року під час навчання у Римському ліцеї. Бачите, не прогадала Італія. Круто зазвучала їхня пісня. Мені теж сподобалося, що вона була італійською, автентика. Рок, рок-н-рол ніколи не вмирає, сказав вокаліст цього гурту, коли отримував вже цю перемогу. І нехай так і буде. І я подивився текст пісні.
про що він співає. Він каже: «Нехай я божевільний, зате я не такий, як вони. І ти пришелепкуватий, зате не такий, як вони. Ми божевільні, зате не такі, як вони». Ну, дійсно, гурт Манескін був не такий, як усі. І вони перемогли. Ну, я хочу сказати, що Go A був теж не такий, як усі. І посіли ми друге місце за результатами глядачів. А це найважливіший голос, на мою думку. І закінчу це відео словами з пісні Катерини Павленко, і це також «Веснянка», за основу була взята. А в нашого Шума зелена шуба. Дівки гуляли, шубу порвали. Порада для Катерини Павленко. Катерину, не рви ту зелену шубу, порви щось інше. Збережи шубу, можливо, віддамо її в музей, тому що все-таки це буде як пам'ятка, як реліквія з шубою, з україномовною піснею. Гурт Go A посів 5-те місце на Євробаченні. Ставте ваші лайки, пишіть коментарі. Мене звати Ростислав Калацинський. Я без камер не працюю. І нехай усіх буде щастя.